Чес, ну, як шахи. Не чес, а це... Білі, підтримуємо білих, підтримуємо Придніпровський район, ви молодці. Коника з'їли, слоника з'їли. Та й нормально, наче пообідали, знаєш. Білі команди думають в одному напрямку. Коні рулять всім процесом. І зараз, друзі, показує слонику, що він далеко зайшов. Палятися, оскільки команда може думати зовсім інакше. Вона ж і білявка. Біла білявка королева. Білявка, бо ми... Колі була королевою, розумієш? Вона біля мене постійно напрягала і пішов у свою, знаєте, невеличку комію. Взагалі ніхто не обіцяв. Сьогодні малася бути гарна погода з сонечком. Вони кажуть, ні, у нас барометр все показує, все рівно. Друзі, тож достаємо. Я там одинокий, каже, слухай, я таку гарну, як ти, блондинку, не бачив ніколи. Я жив, буду вже далі гуляти, тобто ми постаралися на цим, так. Знаєш, підійди, поспілкуйся просто з жінкою, так? І отримай. А вона тиме кудись до себе поближче. А головне, що, знаєте, наш король, він вправо... нашого чорного короля підбирається ближче. Він хоче познайомитися з... Трішечки засумували. Білі, не сумували! Перемогли!